Зараз дещо покажу, як можна розминатись вдома. Іцхак Пентасевич дав мені гарну ідею нейроприсідання. Нейроприсідання, проговорюємо афірмацію і присідаємо. Я керую своїм тілом, я керую своїм життям, я керую своїми фінансами. Я керую своїм тілом, я керую своїм життям, я керую своїми фінансами. Я керую своїм тілом, я керую своїм життям, я керую своїми фінансами. Я керую своїм тілом, я керую своїм життям, я керую своїми фінансами. Я керую своїм тілом, я керую своїм життям, я керую своїми фінансами. Я керую своїм тілом, я керую своїм життям, я керую своїми фінансами. Я керую своїм тілом, я керую своїм життям, я керую своїми фінансами. Я керую своїм тілом, я керую своїм життям, я керую своїми фінансами. Я керую своїм тілом, я керую своїм життям, я керую своїми фінансами. Я керую своїм тілом, я керую своїм життям, я керую своїми фінансами. Yes.